На нашому каналі ми вже не вперше розповідаємо про теми, які лягли в основу документальних фільмів. Це приємна традиція дивитися на відому історію крізь призму того, що лежить на тарілці, чи як у нашому разі, що налите у склянку. Сьогоднішня тема – це документалка Sour Grapes 2016 року, доступна на Нетфліксі. Її назву можна перекласти як «кислий виноград», але ця ідіома також означає заздрість, удавану байдужість, удавану зневагу до чогось недосяжного. Якщо ви бачили, то сподіваємося, що наш погляд буде інакшим. Якщо ні, то після нашого відео захочете переглянути. Бо ця історія не просто про шахрайство, вона про те, що таке смак. І про те, як одна людина майже 10 років вертіла як циган сонцем найбагатшими поціновувачами вина на світі, змішуючи підробки просто на власній кухні. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Щоби зрозуміти, як стала можливою ця афера, треба спочатку зрозуміти предмет злочину. Бургундія – це невеликий регіон у Франції, приблизно посередині між Парижем і Ліоном, де виноробство відоме принаймні від часів римлян. Але справжня слава прийшла до Бургундії завдяки монастирям. Починаючи від раннього середньовіччя, саме ченці сторіччя за сторіччям картографували ці схили, помічали, що лоза на одному пагорбі дає інакше вино, ніж та сама лоза за сотню метрів, і поступово сформували термін, який не має точного перекладу жодною мовою. Теруар – це сума всього. Тип ґрунту, його глибина, нахил схилу і куди він звернений, відстань від річки, мікроклімат, навіть мікробіологічна активність у ґрунті. У Бургундії, мабуть, і упевнили, що до цього весь світ, що теруар невідворотно вписується у смак, що дві ділянки, розділені межею і належні різним господарствам, можуть давати принципово різні вина з однакового сорту винограду, і що відтворити цей смак де-інде неможливо. Над вершиною цієї піраміди стоїть одне господарство – Domaine de la Romanée Conti, яке у всьому світі знають просто як DRC. Назва складається з двох частин. Романе – це латинська назва, яку вигадали ще римляни для цих виноградників, а Конті – це принц Луї Франсуа де Бурбон, двоюрідний брат Людовика XV, який 1760 року виграв у шалених торгах цю ділянку у фаворитки короля мадам де Помпадур і миттю оголосив, що відтепер вино вироблятимуть винятково для його особистого вжитку. Принц помер, однак ім'я залишилося. Сьогодні DRC – це 28 гектарів найпрестижніших виноградників Бургундії, і ключове слово тут – гектар. Основний виноградник господарства, той самий Романе Конті, охоплює лише 1 гектар. Це надзвичайно мало. З цього клаптика землі щороку отримують від 5 до 6 тисяч пляшок. І все, не більше. При тому, що охочих придбати їх мільйони. Звідси і ціна. Нові врожаї йдуть від 20 тисяч доларів за пляшку, старі значно більше. 2018 року одна пляшка Романе Конті 1945 року пішла на аукціоні Сотбіс за 558 тисяч доларів. 2026-го вже за 812 тисяч 500 доларів. Вино 1945 року – це особлива сторінка навіть за бургундським мірилом. Той рік був холодним і дощовим навесні, зате пекучим улітку, і врожай зібрали крихітний, зате надзвичайно концентрований. А ще це останній рік, коли виноградники DRC використовували старі лози. Після 1945-го їх викорчували через філоксеру і посадили нові. Тому 1945 рік – це не просто чудовий урожай, а й кінець цілої епохи. Тільки 600 пляшок, а з урахуванням того, що половину з них випили за цей час, відлік іде буквально на одиниці. Саме тому ціна – це не примха, а елементарна арифметика дефіциту. Розуміння причин такої ціни – це не підґрунтя для розуміння того, чому стала можливою афера Руді Курніавана. Якщо сотня осіб на планеті може придбати собі пляшку за $500 000 і кожна з них вважає цю пляшку чи не священною, то хто перевірятиме, чи ця пляшка справжня? Для такого ринку підробки неминуче лихо. Руді Курніаван народився 1976 року в Індонезії під ім'ям Джень Ван Хван. Він етнічний китаєць, якому батько дав індонезійське прізвище з практичних міркувань. Наприкінці 1990-х він приїхав до Каліфорнії за студентською візою, вступив до університету в Нортриджі за спеціальністю бухгалтерський облік і незабаром подав на політичний притулок, стверджуючи про переслідування за етнічною ознакою. 2003 року отримав відмову і мусив
виїхати до 25 квітня того таки року. Проте не виїхав і залишився нелегально. І якраз тоді почав з'являтися на закритих винних аукціонах у Каліфорнії. Треба сказати, що на старті він справді купував справжнє вино. Багато й дорого, витрачав до $1 мільйона на місяць. Це саме собою привертало увагу, хто цей молодий азіат, який скуповує все підряд. Але скоро стало зрозуміло, що він іще й неймовірно знається на тому, що купує. Руді міг наосліп лише за нюхом і смаком ідентифікувати 10 з 12 вин у будь-якому сеті. Це рівень, якого досягають роками досвіду і тисячами відкоркованих пляшок. Він описував вина як живих істот, оповідав про фанк старої Бургундії, той складний, земляний, грибковий, трішки гнилуватий аромат, який виникає у витриманому піно-нуарі і є ознакою якості, а не дефекту. Про те, як конкретний рік урожаю записався у вині, про що думали виноградарі і яке літо тоді було, люди слухали і вірили. Скоро Руді почав організовувати дегустації у себе вдома, запрошуючи до Аркадії, штат Каліфорнія, голлівудських продюсерів, колекціонерів, рестораторів, критиків і навіть самих виноробів. Він відкорковував пляшки 40-річного вина і розповідав про їхні біографії, ніби знав кожного особисто. Жив у будинку за $3 мільйони, купував дорогі автівки, носив костюми Hermes і годинники Patek Philippe. Ніхто не запитував, звідки гроші. Сам він казав про трастовий фонд. Це пояснення всіх влаштовувало, і ніхто не копав глибше. Згодом з'ясують, що гроші йшли від дядьків за материнською лінією – Гендрі Рагарджі і Едді Тенсіла, учасників найгучніших фінансових скандалів у індонезійській історії. Перший збанкрутував 2 банки і сховав приблизно $9 мільярдів на офшорних рахунках, а другий набрав кредитів на $430 мільйонів на будівництво нафтохімічних заводів, які так і не з'явилися, а потім підкупив охорону в'язниці і зник. Обидва на свободі. Сімейні гроші сумнівного походження фінансували кар'єру племінника, який знався на вині. Дуже по-азіатськи і дуже кінематографічно. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. 2006 рік став для Курніавана піком. Аукціонний дім Екер Мерал & Кондит провів 2 великі аукціони, де основну частину лотів становили вина з колекції Курніавана. Перший у січні, другий у жовтні. Разом було продано вина на понад $35 мільйонів. Директор аукціонного дому Джон Кепон відверто називав Руді найкращим дегустатором, якого він будь-коли зустрічав, і хвалив його, можливо, найбільший льох на землі. Окремі пляшки йшли за десятки тисяч. Бургундські вина 1930-40-х років, рідкісні врожаї Романе Конті, Домен Понсо, Магнум і Шато Мутон Ротшильд 1945 року. Це був тріумф. Але вже тоді певні спеціалісти ніяковіли. Як одна людина може мати стільки рідкісних пляшок? Від виноробів обмежених партій виходять сотні, а то й десятки пляшок на рік. Де він їх бере? Це запитання поки що залишалося без відповіді. Розв'язка почалася 2008 року. На черговий аукціон Еккер були виставлені 97 пляшок Домен Понсо, одного з найшанованіших господарств Бургундії, заснованого ще 1872 року. Цього дня в залі тихо сидів Лоран Пансо, 4-й власник господарства, людина, яка знає свої вина краще, ніж будь-хто інший. Він переглянув каталог і зрозумів миттєво. Домен Понсо почав виробляти Кльо Сан-Дені лише від 1982 року. Вина з врожаями 1945, 1949, 1966 не просто рідкісні, вони фізично не могли існувати. Ніколи. Жодна з цих пляшок не була налита в Морей Сан-Дені. Лоран Пансо вийшов із зали, зупинив аукціон і домігся зняття лотів. Скандал вдалося приглушити, проте не зупинити. Пансо зустрівся з Руді і запитав прямо, звідки ці пляшки. Курніаван написав на клаптику паперу 2 телефони і ім'я – Пак Хондра, і сказав, що купив усе в Індонезії. Пансо зателефонував. Один номер виявився факсом, другий – номером торгового центру. Ім'я Пак Хондра в Індонезії – це приблизно як Коваленко в Україні. Тепер Пансо знав точно – Руді Курніаван підробляє вина. І почав власне розслідування, яке тривало 4 роки і привело його через 3 континенти до ФБР. Паралельно мільярдер Білл Кох, американець, який нажив статки на нафті і витрачав їх зокрема на вино, найняв приватного детектива Брета Ганстейна. 2006 року Кох купив на аукціоні AMC кілька пляшок із колекції Руді, витративши понад $2 мільйони. Після скандалу з Пансо він вирішив перевірити свою колекцію цілком і виявив 443 підроблені пляшки. Частина видавала себе сама. Аналіз скла показував,
що пляшки виготовлені значно пізніше від заявленої дати. Корки не збігалися з еталонними зразками. На частині етикеток знайшли канцелярський клей ПВА, який з'явився після заявлених на пляшках дат. 2009 року Кох подав позов. 2010-го пан Со передав усі свої матеріали ФБР. Агенти почали стежити за фінансовими потоками Курніавана і незабаром виявили систему. Він регулярно купував партіями порожні старі пляшки, чисті етикетки, використані корки різних епох, кілька видів воску, спеціальні чорнила для старіння, паперу і клей. Певні знайомі Руді згодом зізнаються, що помічали дивну звичку. Він завжди забирав порожні пляшки після дегустації. Пояснення у нього було готове. Мовляв, підписує кожну і колись зробить музей спогадів. Це звучало зворушливо і переконливо. Всі вірили. Схема, яку встановило ФБР, була такою. Руді купував гуртом дешеве старе бургундське вино, погані врожаї, комерційні партії за $60 за пляшку. Потім змішував його з молодим каліфорнійським піно-нуаром у пропорціях, які старанно добирав для кожної конкретної назви і конкретного року. На пляшках він писав нотатки: 50% 1959-го Жевро Шамбертан, плюс 30% Опус Ван 2002-го, плюс 20%, добираючи формулу, доки вино не ставало достатньо переконливим. Далі робота над зовнішністю. Мочив етикетки в чаї, надривав краї, наносив плями вологи, добирав корки до епохи і віск за відтінком. Іноді за свідченнями навмисно додавав у пляшку трихлороцтову кислоту, речовину, яка надає вину запаху корка, щоб якби покупець скаржився на смак, то можна було б пояснити. Просто зіпсований корок, нічого страшного. Чому це працювало так довго? Тут є кілька причин. Перша, Руді справді мав феноменальний смак. Коли ти ставиш перед людиною 12 келихів без підписів і вона правильно називає 10, то це не успіх і не шахрайство, а талант. Саме цей талант він і використовував, щоб калібрувати свої підробки. Фактично, він робив вино, яке мало смакувати не як Романе Конті 1959 року за книжковим описом, а як воно може смакувати насправді з урахуванням старіння, варіабельності від пляшки до пляшки, всього того непередбачуваного, що робить старе вино старим. Друга причина – психологія. Коли людина платить $30 000 за пляшку і відкриває її на вечірці, де всі навколо знають ціну, то вона прагне смакувати, а мозок у цьому допомагає. Вино прагнуть відчути чудовим, отож воно стає чудовим. Саме тому чимало гостей Руді, які згодом дізналися, що пили підробку, сказали: але воно було чудовим. Бо було. Руді не наливав до пляшок дешевого каліфорнійського вина у чистій формі, він змішував якісну базу і вибудовував смаковий профіль вручну. Вранці 8 березня 2012 року агенти ФБР приїхали до будинку в Аркадії. На кухні вони знайшли те, що пізніше назвуть заводом підробок. Тисячі порожніх пляшок, підготованих до наповнення, сотні аркушів чистих етикеток від найпрестижніших господарств Бургундії, спеціальні штампи, кілька видів давнього французького воску, корки, розкладені за епохами, і зошити з рецептами купажів. Ті самі нотатки, які він ретельно писав на кожній пляшці. Гра закінчилась. У грудні 2013 року в Мангеттені відбувся суд. Руді Курніаван визнаний винним за 2 пунктами звинувачення. 7 серпня 2014 року йому дали вирок. 10 років ув'язнення і відшкодування збитків у розмірі $28 400 000. Він став першою людиною у США, засудженою до реального тюремного терміну за масштабне підробляння дорогого вина. До нього за це просто не саджали, бо і прецедентів такого масштабу не було. У листопаді 2020 року Курніаван вийшов дочасно і був переданий імміграційній службі, а у квітні 2021 року депортований до Індонезії. Щойно він опинився вдома, як почалося нове життя. Від 2023 року його знов помічають на закритих винних заходах у країнах Азії. Тепер він влаштовує атракціон. Гості приносять свої найкращі пляшки. Руді готує підробку, проводять сліпу дегустацію. Більшість гостей обирає вино Руді. Кажуть, що воно цікавіше. На ринку досі в обігу за різними оцінками від 10 000 до значно більшої кількості підроблених пляшок його виробництва. Багато власників, навіть знаючи правду, вважає за ліпше мовчати. Психологічно простіше сказати, що вино було добрим, аніж визнати, що тебе обдурив хлопець із Індонезії, який змішував купажі на кухонній стійці.
Проте є й серйозніший підтекст. Ця історія не лише про шахрайство, вона про те, наскільки смак суб'єктивний. Про те, чи існує справжність вина як об'єктивна цінність, а чи це конструкт репутації, провенансу і ціни. Про те, що бургундські господарства роками продавали ідею унікального теруару, і Руді Курніаван у певному сенсі показав, що ця ідея вразлива. Що спеціаліст з правильними інгредієнтами може відтворити те, що вважають невідтворюваним. І що люди, які платили сотні тисяч доларів за справжність, насправді часто платили за сліпу віру в казна що. Лоран Пансо, який зрештою і привів Руді до суду, сказав на виході із зали засідань: «Я не хочу, щоб хтось відкорковував пляшку з моїм ім'ям на етикетці і був розчарований. Це дуже по-бургундськи, проте. А тепер запитання до вас. Якби ви дізналися, що вино, яке вам здалося чудовим, виявилося підробкою, то чи змінило б це ваше враження від нього? Пишіть у коментарях, нам справді цікаво. З вами була Історія на тарілці. Ставте вподобайку, підписуйтесь і не забувайте про дзвіночок. До нових зустрічей!